Усім добрий вечір. Воду курчатам. Так, що ви тут? Зараз. Ой. Все, спіть уже. Ого, нагребли. Да, нагребли трохи. Деяких, бачите, спинки лисенькі. Це значить, хтось скубеться, але не сильно. Так, в принципі, дивлюся, був трошки розкльов спочатку, бо дуже вузькі тут вольєри в мене цьому році. Але комбікорм і вигул все виправили. Вон такі голошейки, бачите? Пітушари одні. Оце, може, курочка, оце посередині. Можливо, курочка. Можливо, і ото зліва курочка. Ну, більше півничків, напевне, буде, але нічого страшного. Аби вони були. Не знаю, чи всі. Так наче приблизно дивлюся, що наче всі, але Бог його знає, бо бігають ж по вільному вигулу. І я не можу вам точно сказати. Ну, дасть Бог, може, хоч кіт ніякий їх не цапне. Так, хочу пошукати чубатеньке. Чекай. Тут є такі лисі-лисі голошейки. Так, а де з чубом великим курча? Голошейка з чубом. Може, де заховане під низом? Де воно? Щось не бачу я його. Кохінхіни, австралорпи, видно всіх. А, ось воно, ось. Цікаво. Так, все, пішла. Я йду ж до квочки з курчатами. Так, а де я переноску для курчат поділа? А, ось воно. Квочка долуплює вже курчат. І треба мені їх забрати. Вже майже всі вивелися. А ченята вон бігають. І лишилося трошки. Та курка, вон як завжди. Я не знаю, як вона туди пролазить за сітку. Коротше, курка живе своїм життям. А, ні, почекайте. Я маю ще насипати. Дивіться, що кури поробили з мішком. Ой, взяла, зіпсувала мішок. Михась! Михась, а ти що тут робиш? Кіс-кіс-кіс-кіс-кіс. От уже. Гусенятам хочу настелити трохи сюди тирсища. Так. Тікайте звідси. Бандіти малі. Тут уже так насвинячили. Мама каже, що зранку встають чорні. Отут, у бруді цьому. Ну, звісно, чорні. Там в сухому вони не хочуть. Вон гусеняткам оце вже місяць. Через пару днів буде місяць. Ну, так. Виглядають тут вже як дорослі гуси. Ой. От що то порода. Якісна. І якісний корм. Більш нічого не треба. Щоб птиця була хороша. Так, каченята там, гуси дорослі тут. Розділяємо на ніч, бо вони їх трохи ще колотять. Михась, а ти що там робиш? Горобців, може, ловить? Михась! Диви, до курки пішов. От зараз тобі курка дасть. А, ні, не до курки. Ой, дербецик цей Михась. Це капець. Ай, чудік. Просто чудік. Так, я сьогодні тут залишу відчиненим. Сьогодні ні кохінхінів, ні австралорпів випускати не будемо на ранок, щоб бігали. Що у вас тут? Що ви? Жарко, да? Душно. Нехай.
спіть. Поприбирали в них частенько. Не дуже воняє. Ну так, трохи смердить. Так. Що в нас тут робиться? Бентамки. Ось тут курка довиводить уже всіх курчат. Так. Іди, давай. Ай! Що у нас тут? Австралорб. Мішане. Від Кіндрата, дивіться, який гребінець. Кіндрат – це півник у мене з кличкою такою. І австралорб. Все, кура, ти зранку собі встанеш, погуляєш, якщо хочеш. Закривати тебе не буду. Там квочка сидить на качачих яйцях, а тих всіх квочок я вже повипускала, вони вже відпочивають. І тут я хочу ще глянути, скільки... А, до речі, не буде вона гуляти, я зараз їй ще звідси яєць перекладу. Від цієї курки. У неї вже скоро будуть курчата, вон. Це ж вона на пару днів пізніше. Так. Вже там наче... Ну, стоп. Вже трохи рухаються. Ще нема, ну, може, дай Бог, скоро будуть. Хай виводить. Цій трохи допоможу. Живе. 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 Це щось пізніше. Не знаю, як це так може бути. Одні раніше, другі пізніше. Так, сики в тебе там лишилось трохи. Ну, сиди, грій. І ти тоді все. Вже довиводити разом. Всіх. Та й все. А вже там далі квочки вже нема. Чорну квочку я вже сьогодні відпустила. Вона вже відпочиває. На заслуженому відпочинку. Та, що отут була. Бачите? Тут вже нема ні одної квочки. Тільки є яйця бентамок, які вони ховають по всьому сараю. Тут воно одне. Де це ще в них? А, отут у них гніздо. Дивіться, вже тут 5, он 6. Ще отамо, по-моєму, є одне. Зараз гляну. О, не зрозуміла, як це сюди ця курка пролізла. 3 тут є. Це вона тільки ось вечором. Скільки вже тут? Скільки? О, 9 яєць вже є. Там забрала. 9 яєць нанесли. Малі бандитки. Ей, бандитка. Ути така маленька курочка. Хороша. Півничок, як справи. Коли вже той хвостик виросте в тебе? Бачите, втратив хвіст. Не весь, а тільки ці два пера великих. Ти такий маленький півничок. Ти зайчик такий. Ти зайчик. От такі вони в мене. Голубки. Так, а де чорненький тренер? Де? А, тренер ось. Тренер, привіт. Ох, ти такий кусучий. Ти що, думаєш, я тебе не боюся? Ой, верніше. Тренер. Якся маєш, тренер. Диви на нього. Ти подивися на нього. Так, все, пішли. Все, наче зробили. Давайте ще кролиняток глянемо. Так, все ж я тут, що хотіла, зробила. Качка сидить там. Сидить он. Все, наче нормально. Так, закриваємо. Так, цих ми закриваємо також. Трохи провітрила в них. І цей хай буде відчинений. Давайте глянемо кролиняток, що там наші кролинятки. Так, цей виводок у мене забирають кухінхінів, австралорпів поки клієнта нема. Вон, дивіться, сплять. Так, тут очко все, норм. Догорі нога. Ай, Боже, я розбудила. Ой, Боже, Боже, розбудила. Боже, які переляки. А в цієї що? А в цієї там. Да, кроля, не любиш? Ну, добре, не буду чіпати тебе. А, сьогодні ще робила аж комбікорм. Для кроликів. Воно вже принесла сюди. Ось гранулку набила. Вон, бачите?
для кроликів. Тут зробила. Всього 50 кілограмів. Виходить, що тут принесла кілограмів, я не знаю, може до 20. І там ще є у мене комбікорма. Трохи. Так, все я зробила, бо щось таке враження, наче я щось не зробила. Дичатам корм занесла, гусенятам настелила. Що ви? Цих води нема. А ні, є ще трохи. Цим також насипала. Ну, наче все. Курчаток забрала. Свині сплять уже. Все. Локса пахне, курчатка йдуть. Ну, буду виставляти оголошення з австралорпами. Ось, мішані наші заброньовані. Побачимо, що воно там буде. Ось, кохінхіні забирають. Мають завтра приїхати. І оцей виводок каченят, що, ну, що ось будуть. Скоро, може, десь Бог виводитись, також заберуть. Ну, якщо австралорпів не заберуть, напевне, я її буду тут підрощувати в цьому брудері без квочки. Нема де тримати сквочки, все зайнято. Та й все. Це курчатко, наче йому краще. Спить прямо в кормушці. Їсть, спить. День бігає по вулиці. Лампа світиться тепло. Йому все, воно собі тут ночує. Наче нормально, тільки, напевне, треба закрити його. Ще, не дай Бог, знаєте, який пацюк. Щоб не заліз. Бог його знає. Воно ж всяке може бути. Цибулька сохне. Ну. Такі справи. Все, друзі. Всім пока-пока. Всім тихої ночі.